прочитаю вам ще один вірш із цієї збірки. Вірш називається, я його якось так взагалі не пам'ятаю, що в Києві, коли не читав, називається «Україна для українців». Раніше в готелі здавалися погодинні кімнати. На рецепції висить табличка. Погодинні кімнати більше не здаються. Але все одно відчувається бордель борделем. Під вікнами зранку тусять араби, і ходить туди-сюди проститутка, яку окликають велосипедисти. Пройде ще раз туди-сюди. Я її теж окликну. Марія, скажу, сестро, що за шняга? Хто зіштовхнув нас лицем до лиця? І ось вона ходить туди-сюди, під колишнім борделем, мов сирота, котра пам'ятає, в принципі, де вони раніше жили, але боїться помилитись, тому ходить туди-сюди, займається проституцією. До чого я веду? Пам'ять тіла. Лише вона примушує нас тягатись усіма цими арабськими помийками. Історія така. Коли мені було 15, в місті, де я жив, з'явився серійний вбивця. Вони тоді саме активно почали з'являтися. Серійні вбивці і кооператори. Пробівники соціалізму. Їх тоді всі ненавиділи, в сенсі кооператорів. Наш серійний вбивця їздив велосипедом, виникав із березневого туману і протинав своїх жертв трофейним німецьким багнетом. А сам перед він протинав жінок. Беззахисних, безборонних жінок, котрі гуляли в темних лісах, били глухими заметеними стежками, блукали на північних кладовищах, сиділи біля барної стійки, п'яні розмальовані, зовсім самотні, без спідньої білизни. Чомусь саме цих безборонних жінок він протинав у першу чергу. А вже потім сідав на свій велосипед і їхав якраз на першу зміну до молокозаводу. І за те, що всі його боялися, влаштували на ньому мисливські рушниці і машину пропаганди, я завжди ставав на його бік. Я думав так, пам'ять тіла – це кльово. Але ось лиш, ройобити собі по магазинах кінотеатра. А він щовечора виходить за заводську прохідну і сідає на свою Україну і мчить додому. І слідом за ними за рогу вискакують біси на таких самих Українах. І мчать за ним у березневому тумані, намагаючись вихопити в нього з рук трофейний багнет. І ніхто з вас, слабаки, не бачить цієї диявольської гонитви крізь тишу і морок, цих чортових перегонів. Ніхто з вас не побачить і не почує, як вони летять на своїх велосипедах до похмурої брами ночі. А той, хто стоїть під брамою і чекає, чим закінчиться їхня гонитва, не виходить із сутінків. Стоїть, заховавшись у тінь, і думає так. Ось вони мчать просто сюди. Безумні велосипедисти, вершники апокаліпсису. Не так важливо, хто з них прийде першим. Не так важливо, зрештою, хто з них прийде останнім. Не так важливо, чи дійдуть вони взагалі. Головне – це страх, який закладається під язиком і не дає говорити правду. Так, страх. Задоволено повторює він і йде додому перевіряти мої домашні завдання.